Вітаю! Час новин на відкритому. Для вас працює Валерія Майна. І про головні події вівторка дивіться просто зараз. П'ятий день помаранчевої зони. Як дніпряни дотримуються ковідних обмежень? Журналісти відкритого разом із поліцією та Держпродспоживслужбою вийшли в рейд. Вам за 60 ви вакцинувались? Тоді вам смартфон. Президент України Володимир Зеленський пообіцяв літнім людям, які щепились, безкоштовний телефон та пільговий тариф на інтернет. Усі медичні послуги в одному місці, а будівля із сучасним ремонтом. У селі Червоне Криворізького району колишній гуртожиток реконструюють під амбулаторію. Уроки безпеки. Рятувальники та поліціянти в ігровому форматі розказали школярам, як діяти при пожежі та що складати у тривожну валізу. Про це та інше більш детально. Понад 34 тисячі нових хворих на коронавірус лабораторно підтвердили в Україні минулої доби. Побороли недугу вдвічі менше – понад 15 тисяч українців. Померли від ускладнень 255 інфікованих. І маємо плюс майже 2 тисячі нових ковід-хворих на Дніпропетровщині. Водночас понад 500 людей одужали, ще 15 не пережили ускладнень після хвороби. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Б'є також і по дітях. Коронавірус на Дніпропетровщині не вщухає, а навпаки набирає обертів. Щоденно до обласної дитячої лікарні звертається десятки маленьких пацієнтів з підозрою на ковід, де в рази більше, ніж 2021 року. Чіпляється хвороба найчастіше до діток від 0 до 10 років. Особливо важко переносять корону пацієнти із хронічними захворюваннями – цукровим діабетом, ендокринними патологіями, серцево-судинними хворобами та інше. Лікарі радять батькам не займатися самолікуванням дітей удома, а звертатися до лікарні при перших симптомах ковіду. У дітей возможно несколько вариантов развития ковидной инфекции. Безусловно, это и повреждение респираторного тракта, но также встречается повреждение желудочно-кишечного тракта, когда у ребенка появляется клиника, похожая на кишечную инфекцию, с послаблением стулом, с тяжелым обезвоживанием. Дети зачастую требуют госпитализации. На сегодняшний день уже зафиксировано несколько случаев развития ковидной инфекции с повреждением нервной системы. Это тяжелые ковидные энцефалиты. В нашей клинике на сегодняшний день ближайшие двое суток как раз поступило два ребенка. Они оба тяжелые, оба находятся на искусственной вентиляции легких. При госпитализации мы проводим цитотест. В половине случаев он является положительным, и мы госпитализируем в коронавирусное отделение. Следующая половина остается с подозрением на коронавирусную инфекцию, и им проводится ПЦР-тестирование. Увага! Приготуйте ковід-сертифікати. У місті патрулює рейдова група. Чергову перевірку громадського транспорту та закладів харчування зранку провели представники мерії разом з поліціянтами. Щоденно екіпажі контролюють дотримання правил карантину та зазначають, спочатку 2022-го склали лише 3 протоколи. Як працюють рейдові групи та як на це реагують містяни, бачила Анастасія Вільхова. Познімайте оці намордники, не смішіть людей. Тривав п'ятий день помаранчевої зони. Сьогодні рейдили на зупинці поблизу ЦУМу. Там завжди великий потік людей. У полі зору інспекції – маршрутка 87Б. Водій карантинних норм дотримується, а от пасажири грішать. Також звертаюся до всіх пасажирів, будь ласка, всі одягаємо і перебуваємо тільки в масках під час пересування транспортного засобу. І також до підходу і перебування на громадських місцях. Я з цим соглашусь. Где я з цим соглашусь? Далі за курсом – тролейбус. Там усі в масках. Серед сумлінних пасажирів і пані Людмила. Вона з власного досвіду знає, що нехтувати ковідними заборонами не можна. Я боліла дуже тяжело ковідом і розумію, що це треба простити. Аби нагадувати дніпрянам карантинні обмеження, рейди вже стали частиною буденного життя міста. До цього, да, ми працювали самостійно. Наші представники виходили в качестві профілактичних заходів, доводили як до пасажирів ті що, ну, необхідні заходи, щоб дотримувалися це, а саме носіння і одягання маски медичної, дотримування дистанції. Працівник Національної поліції відповідно до адміністративного кодексу має право складати адміністративний протокол. Наша роль департаменту транспорту – це як
попереджені, профілактичні заходи. У разі, якщо зафіксують порушення, поліція складає адміністративні протоколи. Сьогодні такий склали і в одній з кав'ярень міста, куди завітала рейдова група. Співробітники баристи, чи як називаємо їх, цього закладу, вони відмовились надати дані, що вони пройшли вакцинацію. А як ми знаємо, одне щеплення – це обов'язкова умова для того, що співробітників обслуговував, відвідував чи у таких закладах, закладах споживчого ринку, громадського харчування. Зараз підіймоправляючи, будете з ними розмовляти. Якби я не можу видавати таку інформацію. За відмову надавати ковід-сертифікат – адміністративний протокол та штрафні санкції. А ми рушаємо далі. Наразі я прийшов перевірити, як буде отримати сканти. Так, звісно. Я бачу вас у співробітній масках, це дуже добре. Однак я хочу побачити сертифікати. Що у вас? Всім встановитися і показати сертифікати. Вакциновані та сумлінні. На прохання рейдової групи показати документи співробітники ресторану за лічені хвилини звітували про вакцинацію. У 2021 році спільно з нашими співробітниками та працівниками поліції було виявлено та задокументовано 130 фактів порушень карантинних обмежень. Звичайно, складено 130 адміністративних протоколів. З початку січня місяця на сьогоднішній день складено 3 протоколи. Сьогодні виявили тільки одне порушення. Та правоохоронці нагадують про штрафи тим, хто нехтує карантинними нормами. Якщо поліціянти застукують вас у громадському місці без маски, доведеться сплатити від 170 до 255 гривень. Анастасія Вільхова, Максим Мещеряков, Open News, телеканал «Відкритий». Було 10, тепер 5. У Міністерстві охорони здоров'я ухвалили рішення про скорочення терміну самоізоляції на COVID-19. Усе через коротший інкубаційний період омікрону. У МОЗ пояснює, через 5 днів з дати появи симптомів або отримання позитивного тесту самоізоляцію можна завершувати. Але за умови, якщо симптомів хвороби більше немає. У такому випадку робити ПЛР-тест для завершення самоізоляції не обов'язково, кажуть у відомстві. Смартфони за вакцинацію. Незабаром повністю вакциновані українці, яким за 60 років, зможуть отримати безкоштовний телефон від держави та пільговий тариф на інтернет. Про це сьогодні заявив гарант під час Дія Саміт. Так, за словами президента, держава хоче підтримати рівний доступ українців до цифрових послуг. Наша мрія, і це вже реальність, це шлях до головної нашої мети – доступ інтернету для всіх громадян України. Держава у смартфоні – для всіх. Можливість впливати на процеси у державі – для всіх. Не лише через класичні інструменти, а й завдяки сучасним технологіям. Це народовладдя у максимально широкій формі. Камери відеоспостереження на сміттєвозах, інтерактивні мапи руху громадського транспорту та вивозу сміття. Дніпром продовжує ширитися діджиталізація. Зокрема, вже декілька місяців у місті діє застосунок «Детранспорт». У ньому в режимі онлайн можна відслідковувати пересування трамваїв, тролейбусів та маршруток. Не пасе задніх і компанія «Екологія Д», яка вивозить сміття в місті. Там також створили інтерактивну мапу. З її допомогою працівники відстежують рух сміттєвозів і за потреби коригують маршрути. Крім цього, авто обладнають камерами спостереження, вони працюватимуть в онлайн-режимі та передаватимуть відео до диспетчерської. Запис можна переглянути впродовж місяця. Многих жильців, жителів міста Дніпропетровська інтересує ежедневний і якісний вивоз. Для цього осуществляється підбор, міняються баки, видно поломаний бак, не поломаний, труднощі якісь к під'їзду, вигрузки. Тільки почали оборудовувати один мусоровоз поки, але планується установка камер на всі мусоровози. І до уваги водіїв. У застосунку «Дія» незабаром з'явиться документ про реєстрацію транспортного засобу. Про це заявив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Послуга дасть можливість у кілька кліків поділитися документом на машину з членами родини. Розробка наразі на етапі бета-тестування. Тож у разі ДТП, наприклад, якщо за кермом був не власник автівки, то й відповідальність за аварію нестиме водій, додав міністр.
50-60 донорів на добу. Саме стільки людей мають здавати кров, щоб забезпечити лікарні Дніпропетровщини. Аби був запас, донорів треба вдвічі більше. Та великі резерви робити немає сенсу, кажуть фахівці. Складові крові мають термін зберігання від 21 до 42 діб. Тож який донорський потенціал на сьогодні має наш регіон, Анастасія Вільхова розповість. Володимир – за крок від звання почесного донора. Кров здає з 18 років. У молодості за рік мав від 7 до 10 донацій. Активним був і в 2014-му, коли допомога донорів була потрібна пораненим бійцям. За 32 роки донорства у чоловіка майже 60 донацій. Ну, сьогодні я здаю на 4-ту лікарню, там мужчини зробили операцію. Йому треба плазма. Некоторим потрібна здача тромбоцитів, я теж учасник такої здачі крові. А просто так кров я не здаю, ну, тому що от це важливо. Загалом кров можна здавати раз на 2 місяці, а тромбоцити – раз на 15 діб. Потреба в донорах існує щодня. Щоденно повинно проходити поповнення наших запасів. От, ну, звичайно, що найменше – це 4-та група крові, запаси в нас, 3-я, 2-га і 1-ша – трошки більше, тому що і кількість людей з цими групами, крові, дуже-дуже потрібно завжди в дефіциті резус негативна кров. В Україні має бути 1 мільйон постійних донорів. Така мета національного проєкту «Донор.UA». Бо потреба в донорській крові є завжди. Це онкохворі, породіллі, післяопераційні та постраждалі внаслідок ДТП. Найбільший жах, коли ти дзвониш, кажеш, мені потрібна кров, наприклад, 3 гемокони, а тобі кажуть, я тільки один. А кров – це настільки чарівні ліки, їх неможливо виготовити. І якщо донор не прийшов і не здав крові, то тобі, ну, ти їх просто не матимеш. І тому так важливо сформувати культуру донорства, щоб люди постійно приходили, постійно здавали кров, щоб запаси поповнювалися постійно. За статистикою, 70% донорів в Україні здають кров одноразово, коли допомога потрібна родичам або знайомим. Поповнювати ресурси допомагають акції, кажуть у Дніпропетровському банку крові. Та щодня області потрібні щонайменше 50 донорів, а сьогодні лікарям нема чого перейматися. Першої позитивної – 300 доз, першої негативної – більше 100 доз, другої позитивної – 250 доз, другої негативної – 80 доз, третьої позитивної – 300 доз. Третьої негативної – майже 80 доз, четверта позитивна – 170 доз, і четверта негативна – 45 доз. Оце ті запаси, при яких ми спокійні. У банку крові хоча й спокійні, та на донорів все ж чекають. Анастасія Вільхова, Open News, телеканал «Відкритий». Замість занедбаного гуртожитку – сучасний медзаклад. У центрі села Червоне Криворізького району осучаснюють двоповерхівку. Роботи на фініші. Вже за кілька місяців до оновленого приміщення переїде місцева амбулаторія. А ще там оселяться родини молодих фахівців, які приїдуть працювати у Глеювацьку громаду. Для них облаштовують 2 і 3 кімнатні квартири. Подробиці у наступному сюжеті. Їхати нікуди не потрібно, все буде поруч. Червонинська амбулаторія у Глеювацькій громаді раніше ніколи не мала власного приміщення. Вже не один рік медики туляться в непристосованому приміщенні сільради. Незадоволені їхні пацієнти. Кажуть, прийом і всі процедури в одному кабінеті. Условия, звісно, не дуже, тому що дуже тісно. Ну, приймати людей не дуже удобно. Ну, хочеться так, щоб і капельницю поставили, щоб чоловік полежав. Немножечко. Ми дуже чекаємо багато від цієї амбулаторії, щоб у нас тут більше услуги будуть нам оказувати, і взяти аналізи, і дневний стаціонар, щоб був, і, може, навіть і зубний кабінет. Ми так хочемо, по крайній мірі. Більшість населення – це ветерани, люди похилого віку. І тому питання, пов'язане із медичним обслуговуванням, із профілактикою, особливо і в умовах ковіду, і в умовах віддаленості нашої від центральних лікарень, велика нагальна необхідність, щоб був цей чудовий заклад. Мріють про сучасне та зручне приміщення для роботи й медики, тому з нетерпінням чекають на відкриття нової амбулаторії. Щоб створити гідні умови для лікарів та їхніх пацієнтів, у центрі села зараз реконструюють двоповерхівку. Підрядники вже утеплили будівлю, всередині замінили всі комунікації та зробили сучасний ремонт. Зараз завершують зварювальні роботи на сходах.
Незручно приймати в одному кабінеті кардіограми, перев'язки, процедури і все так, як у нас на сьогоднішній день це є. Ми возлагаємо надіжди на цю амбулаторію. Хочеться працювати, коли в тебе все є під рукою. В амбулаторії працюватимуть сімейний лікар та дві медсестри. У будівлі будуть великі світлі кабінети, денний стаціонар, фізіотерапевтичне відділення, хірургія одного дня. Облаштують також процедурну перев'язувальну й лабораторію. А опалюватиме медзаклад нова твердопаливна котельня на пілетах. Із відкриттям нової амбулаторії люди Червоненського старостинського округу будуть отримувати якісні медичні послуги. І це буде запорукою здоров'я нашої громади. На Дніпропетровщині медичні послуги стають доступними не лише жителям великих міст, але й найвіддаленіших територій. Торік в області звели 16 сільських амбулаторій. Незабаром до них додасться й медзаклад в Червоному. Планується відкрити і аптечний пункт, і нині за ліками місцевим доводиться їздити аж до Кривого Рогу, це не дуже зручно. Тепер все буде поряд із домом. Також, що приємно, що в будівлі буде облаштовано 4 квартири для молодих фахівців, кожна на 2 або 3 кімнати. Там оселяться вчителі та медики, які приїдуть працювати у село. Червоненська амбулаторія обслуговуватиме мешканців 6 сіл Глеювацької громади. Це приблизно 1500 людей. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий». Чотирнадцять нових патронатних сімей з'явилися на Дніпропетровщині у 2021 році. Загалом в області патронатне виховання практикують за 20 родин. У них до 6 місяців знаходяться дітлахи, чиї родини опинилися у скрутних життєвих обставинах. Такий строк, аби вихователі та дитина не встигли прив'язатися один до одного. До патронатних родин беруть дітей з інвалідністю, неповнолітніх вагітних, малечу з діагнозом ВІЛ. Тимчасові вихователі, аби надати дітям усе необхідне, мають пройти 120 годин навчання. Вони повинні мати досвід виховання дітей, але дітки, які виховуються зараз у них в сім'ї, повинні бути старше 4 років. Потім обов'язково житлом забезпечений і таким житлом, щоб діти із сімей, як прийдуть до них на тимчасове проживання, були забезпечені всім необхідним. І обов'язково враховувати те, що можуть прийти до них дітки з інвалідністю. І тому житлові умови повинні бути належними для того, щоб дитина ця почувала себе комфортно. Обізнаний – значить озброєний. У навчально-виховному комплексі номер 12 Дніпра провели навчання. На уроці безпеки надзвичайники та поліціянти в ігровому форматі розказали дітям, як убезпечитися в разі непередбачуваних подій. Будь-то пожежа, натраплення на невибухонебезпечні предмети чи зустріч з підозрілими людьми на вулицях. Про тривожну валізу та місця можливого пристанища у випадку надзвичайної ситуації говорили з педагогами. Деталі у наступному сюжеті. Уроки безпеки починають з протипожежних правил. Рятувальників уважно слухають 4-класники, потім переходять до інтерактиву. Через газ. Правильно, ще що? Через бензин. А ще що? Через спички. Правильно, а чи можна грати зі спичками? Кожна дитина, незалежно від віку, має знати прості правила, що можуть врятувати життя. Якщо сталася пожежа, треба вийти з охопленого вогнем приміщення. Потім зателефонувати до служби порятунку за номером 101 або 112, назвати своє ім'я, адресу та причину виклику. Якщо самостійно зателефонувати змоги немає, треба кликати на допомогу сусідів або перехожих. Добрий день. Служба порятунку міста Дніпро слухає вас. Мене звуть Каріна. Що у вас сталося, Каріна? Произошла пожежа в робочій 15. Так, яка квартира? Давній квартир. Приватний будинок? Да. В якому приміщенні сталося? У кухні. Де ви зараз знаходитесь? У залі. Що потрібно робити? Пам'ятаєте? Да. Якщо ж займання у школі, лунатимуть 3 довгі дзвінки, що означають тривожний сигнал. Почувши його, учні в супроводі вчителя організовано пересуваються до виходів відповідно до схеми евакуації. Власними силами подібні заходи проводять мінімум раз на рік з повною евакуацією всього закладу. Це корисно для дітей, вони дізнаються ще нового, це для інформації для них повторюється постійно на таких навчаннях, і вони більш якісно засвоюються і в разі виникнення якоїсь ситуації вже можуть
володіють інформацією, як реагувати. Наскільки добре дитина засвоїть правила безпеки, залежить від дорослих. Тому вчаться сьогодні і вчителі. Для них надзвичайники розповідають основи цивільного захисту. Детально зупиняються на валізі безпеки. У неї варто скласти документи, аптечку, герметичну їжу на кілька днів та засоби для гігієни. Це не тільки військова загроза чи інше. Це може бути і радіаційна, або хімічна аварія, або аварія на дуже великих промислових підприємствах. Тому ми в будь-якому випадку радимо створювати такі запаси або створювати такі тривожні валізи в кожній домівці. Дорослі, знаючи цю інформацію, поширюватимуть її далі – учням, рідним, знайомим. А обізнаний – значить озброєний. Такі навчання проводяться по всій області, не тільки місто Дніпро. Ми намагаємося охопити як молодь, дітей, так там, наприклад, також ми приїжджаємо до дитячих садків, де в ігровій формі ми з дітьми спілкуємося. Також ми намагаємося охопити уже доросле населення наше, адже є такі правила, які мають виконувати саме дорослі. Не панікувати та обов'язково мати план для збереження свого здоров'я. Такі головні тези уроків безпеки, і ці знання можуть врятувати життя. Лада Донець, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». І до новин спорту. Дніпровські більярдистки вдало розпочали спортивний сезон. У Києві наші дівчата піднялися на п'єдестал пошани першого етапу Кубка України з пул-9. Чемпіонкою турніру стала 15-річна Віра Лихолад, а бронза дісталася її подрузі по команді Марині Каляєвій. Своїми яскравими емоціями від змагань юні спортсменки поділились із В'ячеславом Колішом. Подруги у житті – суперниці у спорті. У півфіналі першого етапу Кубку України «Пул-9» зустрілися дніпровські дівчата Віра Лихолад та Марина Каляєва. Несмотря на те, що ми вместе тренуємося, во время турніру кожна з нас грає немножко по-другому, ніж на тренуваннях. Тобто ми викладаємося на повну і намагаємося доказати в першу чергу собі, що ми не зря тренувалися. Ну, а з друзями грати завжди складніше. В очному протистоянні більше пощастило Вірі. Вона перемогла у вирішальній партії з рахунком 5-4. Вже далі у фіналі проблем не виникло, згадує чемпіонка. Контра – це коли у нас йде рівний счет, і у нас був счет 4-4, і ми грали до 5 побед. І Марині залишилася одна побіда, і мені залишилася одна побіда. Наверное, більше мені повезло, тому що у Марини упав на останньому шарі біток. І я біток взяла з руки і забила останній шар. Не золото, так бронза. Третє місце на змаганнях з пул-9 виборола 16-річна майстерка спорту України Марина Каляєва. Спортсменка-максималістка каже, у кожному матчі тільки вдосконалює свою гру. Третє місце – це, звісно, не перше. Тобто, я думаю, що можна краще завжди. Навіть якщо перше місце ти займаєш, все одно ти во время турніру бачиш якісь помилки, недочети, які можна тренувати. Віра і Марина в більярдному спорті змалку. І обом дівчатам прийшовся пул до вподоби. У цьому різновиді більярда треба більше думати і швидко приймати правильні рішення. А ще тут існує і своя система. Система – це коли ви другим шаром, там єдиниця, двойка, тройка, і все одно забиваєте дев'ятку. Це одним шаром забиваєте другий шар, і ви автоматично виграли. Ну, я не часто її б'ю, але бувають моменти, коли я б'ю систему і залітають. Задоволений спортивною формою своїх підопічних і тренер-викладач з більярда Олександр Резник. Показали хорошу гру, достойну, якби можуть показати ще краще. Тепер їх основна задача – це в основному продержатися максимально в рейтингі женському, всеукраїнському, на максимально верхніх місцях, для того, щоб вони потім відбрались в юношеську збірну України. Більярд «Пул-9» ще називають грою у шахи. Потрібно так правильно розрахувати серію ударів, аби кожна із цих куль опинилася у лузі.
Пул лише на перший погляд проста гра, але тут вистачає різних нюансів і складних комбінацій, ділиться наставник. Тут від початку до кінця в партії треба планувати і точну силу розраховувати удара, точний угол, під який повинні виходити на наступний шар. Вихованки ДЮСШ з технічних і прикладних видів спорту навчаються у звичайній школі, захоплюються бадмінтоном та люблять малювати. А ще Марина і Віра тренуються через день по 3 години та мріють потрапити на юнацький чемпіонат Європи з пулу. Він пройде влітку в Болгарії. В'ячеслав Куліш, Максим Мещеряков, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому я ставлю крапку. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим та нехай всі новини будуть добрими.